У Грузії, де напередодні обирали новий парламент, центр виборчкому працював майже 100% бюлетенів. Хто перемагає, з якими результатами, розкаже Дмитро Грінченко. Реванш у Саакашвілі не сталося. Провладна партія «Грузинська мрія» здобуває більшість у новому парламенті. І це попри те, що на вибори прийшли лише половина тих, хто має право голосу. У Грузії активність на результат не впливає. За останніми даними центру виборчкому, в «Грузинської мрії» майже 50%. У єдиного національного руху, заснованого нинішнім губернатором Одещини, більш як чверть голосів. Критична ситуація в альянсу патріотів. Станом на 20-ту годину їм бракувало буквально сотої, щоб здолати 5-процентний бар'єр. Михаїл Саакашвілі результатами був здивований. У відеозверненні він закликав прихильників добиватися чесного підрахунку. Кожен протокол має бути захищений. І я впевнений, ми отримаємо набагато вищий результат, ніж уявляли. Я стежу за ситуацією. Я сам ошелешений тим, у скількох округах ми матимемо перевагу. У жодному разі не можна здаватися. Напередодні ввечері з'явилися дані екзит-полів. Представники єдиного національного руху зібралися на протест під ЦВК, а «Грузинська мрія» почала святкувати перемогу. У бійці на дільниці в селі Кизила-Джило, в яку довелося втрутитися спецпризначенцям, представники провладної партії назвали винними представників сили Саакашвілі. А загалом, заявили, вибори минули спокійно. «Грузинську мрію підтримала абсолютна більшість виборців, і наша партія з високим рівнем довіри й далі дбатиме про розвиток країни. Ми закликаємо всі виборчі суб'єкти поважати волю, виявлену виборцями». Маючи більшість у парламенті, «Грузинська мрія» обере свого прем'єр-міністра, а той сформує уряд. І та ж таки більшість його затвердить. Але до того в деяких округах ще мають відбутися другі тури. За попередніми даними, у 49 одномандатних немає переможців. Не набрали 50% плюс один голос. Зокрема, буде другий тур у Тбілісі та Батумі. Дмитро Грінченко, новини на Першому.